все, я хочу подякувати депутатам обласної ради за те, що вони сьогодні зібрались, проголосували всі питання порядку денного. Подякувати військовій адміністрації за співпрацю, за ті проекти рішення, які вони сьогодні подали. Депутати вивчили в комісіях і сьогодні підтримали. Стосовно прийнятих питань, то ми прийняли ряд технічних, які, в принципі, допоможуть там освітнім закладам, медичним закладам здійснювати свою функціональну діяльність. Сьогодні ми прийняли одне з ключових рішень – це про орієнтовний перелік освітніх закладів по області. Це затвердження списку ліцеїв по всій території нашої області і з подачі Департаменту освіти. Там були певні дискусії стосовно додавання і прибирання певних ліцеїв з цього переліку, але разом на комісії депутати спільні знаменники знайшли і орієнтовний цей перелік сьогодні було затверджено. Так само було перейменовано заклад Полтавський ліцей імені Макаренка. Ми виконали норму закону, який нас зобов'язує це робити. Ми сьогодні змінили керівника паливно-енергетичної комісії. Що стосується решти технічних питань, то це ті питання, які кожного разу власна військова адміністрація виносить в зал. І я дякую депутатам ще раз, що вони сьогодні їх підтримали. Було на початку сесії озвучена сума 13 мільйонів гривень на водоканал для безперебійного постачання. Та й на комісії говорили. У мене уточнення, це сьогоднішня сесія проголосувала про виділення. Звідки ця сума взагалі? Ну, ця сума взагалі взялася від розпорядження. Там, по-перше, 12 мільйонів гривень. Голова військової адміністрації підписав розпорядження десь місяць назад стосовно виділення цієї суми. Паралельно з цим ми провели комісію депутатську, яка затвердила це рішенням комісії. Сьогодні сесія так само підняла питання стосовно збільшення статутного фонду Полтаводоканалу для забезпечення його функціональної діяльності і стабільної роботи. І що стосується цих перепідключень, то у нас більше 50 насосних станцій по Полтаві. Більшість з них, переважно більшість з них, водоканал перепідключив самостійно. Мова йде про перепідключення на мережі критичної інфраструктури, які не вимикаються. У нас залишилось 12 насосних станцій, такі великі потужні насосні станції, які забезпечують воду мешканцям вище третього поверху. І в нас є проблема, коли відключається по чергах, відключається світло, ці насосні станції перестають працювати. Величезні проблеми з постачанням води на Огнівці, там фактично вище третього поверху, коли вимикається світло, води немає. Є проблеми в центральній частині міста, на Алмазному і на Садах. По центральній частині міста ми фактично вже закрили цю проблему. Тому якщо десь у когось виникають подібні проблеми, то я прошу звертатися і на гарячу лінію водоканалу, і до нас в обласну раду. А оці 12 станцій зараз водоканал проєктує, отримує технічні умови від Полтавобленерго і стоїть задача до 1 листопада завершити всі роботи, щоб після 1 листопада, коли буде вимикатися почергово абоненти, саме насосні станції Полтавводоканалу продовжували працювати і мешканці отримували воду навіть під час відключення світла.